Доброго вечора, з вами новини на відкритому. Я Катерина Нічик, вітаю. І про головні події вівторка 20 серпня ми розкажемо вам просто зараз. У наступні півгодини ви дізнаєтесь про таке. Поліція розшукує матір двомісячного хлопчика, якого підкинули до лікарні швидкої допомоги у Кам'янському. Вулиця Мандриківська – одна з найдовших у Дніпрі. Тут зберігся сторічний глиняний дім, двері якого господарі привітно відкрили нашому журналісту. Історія та секрети Мандриківки у спецпроєкті «Вулиці Дніпра». Радіаційна хмара накрила Україну після вибуху ракети на полігоні в Росії. Коментарі рятувальників та обласного гідромедцентру далі у випуску. Мама сонечок. Дніпрянка має у своїй двокімнатній квартирі 12 тисяч предметів із зображенням цієї комахи і збирається потрапити у Книгу рекордів Гіннеса. Про це все і не тільки, більш детально розкажу вам просто зараз. Поліція розшукує матір немовляти, які підкинули до лікарні швидкої допомоги у Кам'янському. Близько 7-ї ранку лікарі знайшли на порозі дитину. Хлопчику не більше 2 місяців. На ручці у дитини були прив'язані 2 обручки. Наразі немовля госпіталізували. Медики його стан оцінюють як задовільний. Поліція ж намагається встановити свідків та знайти матір дитини. Правозахисники та правоохоронці звертаються до мешканців Кам'янського. Якщо вам щось відомо про дитину, негайно повідомте на гарячу лінію 102 або за номерами, які бачите на екранах. Заживо згоріла у власному будинку. Ввечері 19 серпня на вулиці Суворова зайнялася одна з квартир багатоповерхівки. Під час пожежі загинула власниця квартири. Їй було близько 75 років. Також у згорілому помешканні знайшли апарат для виготовлення самогону. За попередньою версією, саме він став причиною займання. Деталі ж будуть з'ясовувати правоохоронці. ДТП із постраждалими. Вранці на перехресті вулиць Святослава Хороброго та Троїцької зіштовхнулись легковик та мікроавтобус. Внаслідок удару мікроавтобус перевернувся, постраждали водій та пасажир. Наразі їх забрали до лікарні. Відомо, що у кермувальника зламана ключиця, а у пасажирки закрита черепно-мозкова травма та забій грудної клітини. За попередньою версією, аварію спричинив водій мікроавтобусу, який проігнорував знак «Поступись дорогою», не пропустивши легковик. Деталі з'ясовують правоохоронці. Радіаційна хмара накрила Україну. Після вибуху ракети на полігоні в Російській Федерації, що стався 8 серпня, вона поширилася над територією Росії і вже 12 серпня покрила Казахстан та Іран. 14 та 15 серпня хмара пройшла південь України і рушила на північ, пройшовши над центром країни та Києвом. За словами рятувальників Дніпропетровщини, допустима норма радіації – 0,2 мікрорентген на годину. На сьогодні по області показники 0,13 та 0,17 мікрорентген на годину, тобто у межах норми. Таку цифру підтверджує обласний гідрометцентр. Хочу сказати, що і вчора, і сьогодні доза гамма-випромінювання по Дніпропетровщині складає від 13 до 17 мікрорентген на годину. Фон 20, тобто в нас все в межах норми, в межах фону, в межах природного фону. Ніякого підвищення гамма-випромінювання на території Дніпропетровщини не спостерігається. І якщо будуть перевищення, ми зразу надаємо інформацію по своїй мережі спостережень, зразу надаємо інформацію по схемі доведення цієї інформації, і тоді ця інформація буде наведена. Я не думаю, що нам щось загрожує. Нагадаю, що 8 серпня у Росії в Архангельській області на військовому полігоні в одній із частин морського флоту стався вибух на ракетному полігоні. Внаслідок катастрофи загинули 7 осіб. Вулиця Мандриківська – одна з найдовших у Дніпрі. На ній мешкав Олександр Пушкін, тут же зберігся сторічний глиняний дім, двері якого привітно відкрили для нашого Марка Ручки його мешканці. У 2007-му назва Мандриківська облетіла всю Україну. Вибух газу розділив життя на «до» та «після». Про причини і наслідки трагедії 13 жовтня та про боротьбу постраждалих за справедливість розповість Марко Ручка в рамках спецпроєкту «Вулиці Дніпра». Я
Вітаю, це спецпроєкт відкритого вулиці Дніпра. В рамках цієї програми ми покажемо та розкажемо, які проблеми існують на вулицях нашого міста, та з'ясуємо у місцевої влади, чому ці питання ніхто не вирішує. Познайомимо вас зі створенням цих вулиць та походженням їхніх назв. Вулиця Мандриківська рахується як одна з найдовших вулиць у Дніпрі. Сама ж вулиця має походження від козацького селища Мандриківка, яке існувало ще у 18 сторіччі. Селище збудовувалося на східних схилах головного міського пагорбу. В 19 столітті вона фактично розділяється. Частина Мандриківки як фактично пригород такий Катеринослава. Інша частина – це село окремо Сурській волості тодішньої Катеринославського повіту. Також селище Мандриківка відомо і тим, що у 1820 році тут проживав письменник Олександр Пушкін. Коли тут Пушкін кілька тижнів перебував як чиновник контори іноземних поселенців, то він захворів. Тобто він купався в річці, в Дніпрі, захворів на запалення легень, лежав тут пластом, так би мовити, поки не приїхав його знайомий, декабрист Микола Раєвський такий, забрав його на Кавказ, повіз лікуватися. До речі, сучасні житлові масиви «Перемога» тоді були частиною Мандриківки і мали відповідну назву. Ну, коли святкували 30-річчя перемоги в так званій Великій Отечественній війні, то мандриківські масиви поміняли свою назву і фактично Мандриківка як така зникає, як окремий населений пункт, і входить до складу Дніпра. Ну, власне, він ще в кінці 19 століття частина Мандриківки війшла до Катеринославу. Але в 20 столітті остаточно це стає частиною тодішнього Дніпропетровська. Розбудовується кілька масивів, які зараз називаються «Перемога». Фактично, Мандриківка – це сучасні 4 перемоги. Зараз на цій вулиці майже не залишилось архітектурних пам'яток тих років. Але нам вдалось знайти будівлю, яка є тутешньою родзинкою. Зараз ми знаходимося на благодатному спуску, який раніше називався Мандриківський. Саме тут, саме на цьому спуску знаходиться дім, якому вже більше 100 років. Та зараз ми поспілкуємось з мешканцями цього будинку. Це Галина Олександрівна, власниця будинку, якому вже 119 років. Вона разом із сім'єю мешкає тут з 1974 року. Каже, споруда зведена з глини, та кожного року вони її підмазують, аби будівля стояла. Тут виросли наші діти, родились, виросли. От. Наша сім'я з 4 чоловік, зараз вже і внучки, і внучат, так от проживаємо. Зараз захолустя тут таке велике. От. Осталось 3 дома. Галина Олександрівна відчинила перед нами двері своєї оселі, в якій наразі мешкає разом зі своїм чоловіком. Зізнається, проблеми з будинком є, але вона любить його та відчуває особливу атмосферу. Жінку турбує безлад, що навколо. Поросла трава, бездоріжжя. Ну, зараз все заросло хмелью, заросло все. А у нас проходить городський стік. Це ще німці строїли цей городський стік. Його там розмило. Прийдуть, підмажуть, підмажуть і все. І коли йде вода сильна, ну, нас тут підмило, замило. Мандриківська 127. Саме за цією адресою у 2007 році тут трапилась жахлива трагедія. 13 жовтня на першому поверсі третього під'їзду через тиск газу вибухнув майже весь під'їзд. Що зараз на місці цього будинку – дивіться далі. Трагедія, яка сколихнула всю країну, наче звичайний суботній ранок, мав фатальні наслідки для місцевих. Через високий тиск газу пошкодилась труба. У результаті в повітря злетів третій під'їзд будинку. Обірвалося життя 23 людей. 12 з них – віком від 6 до 20 років. Під'їзд був майже зруйнований. Ще один, четвертий, через деякий час демонтували. На їхньому місці у 2009 році побудували храм ікони Божої Матері у скорботах і печалях утіха. Та встановили пам'ятник загиблим у жахливій трагедії. Вікторія у той роковий день знаходилась вдома. Жила вона в приватному секторі, в будинку якраз навпроти третього під'їзду. Вибух знищив її оселю та забрав 19-річну доньку. Єдина дочка, тому, ну, в общем-то, це трагедія всієї моєї життя. На самом деле, зараз це зовсім друга життя, це... Есть родители, есть друзья, есть работа, но это, собственно говоря, больше похоже на
бесцельную жизнь, потому что цель любой семьи, любого человека – это дети, это их будущее, это какие-то цели, какие-то мечты какие-то. К сожалению, мы в результате этой трагедии все разрушилось, жизнь была, в общем-то, разрушена. Жінка каже, вже 12 років йде боротьба, аби покарати винних у цій трагедії. Вона вважає, що цю справу намагаються загальмувати та не карати винних. Після численних судових розслідувань врешті суд відмовив стороні потерпілих, мотивуючи своє рішення закінченням строків давності. В іюні місяці у нас було рішення Верховного суду у закритті діла по строкам давності. Ну, коль в Україні у нас не було прийнято какого-то решения по наказанию основного обвиняемого, мы будем обращаться в Европейский суд по правам человека. Так, во имя своих близких, во имя своих детей, все-таки это дело нужно довести до логического завершения. Ось така вона, вулиця Мандриківська, з багатою історією та знаковими для міста спорудами. Марко Ручка, Костянтин Кесар, проект «Вулиці Дніпра», телеканал «Відкритий». Люки по-новому. Нещодавно в Дніпрі почали впроваджувати нову технологію установки люків оглядових колодязів, яка значно відрізняється від усталених норм. Віце-мер Дніпра Михайло Лисенко, щоб пояснити переваги нової технології, оприлюднив шестимісячний процес виготовлення макета люка, матриці, форми і фінальної частини виливки. Відомо, що замість цегли для виготовлення горловини люка будуть використовувати бетонні кільця і монтажну суміш. Кришки люків будуть робити з бетону, що має знизити кількість крадіжок. У мерії очікують, що технологія, запозичена за кордоном, дозволить полегшити не тільки монтаж, але і експлуатацію люків. В програмі зараз чухаємо все це діло, готуємо к ґрунтуванню. Планируем завтра отдать это все уже в грунтовку. Вот. То есть кое-какие мелочевочки тут еще у нас на сегодняшний день, вот они допечатываются. Вот, скажем так. Вот. И вот. Поэтому думаю, что все будет хорошо. У Кам'янському поліція закрила незаконний гральний заклад, який працював просто в центрі міста. Правоохоронці спільно із місцевою прокуратурою та активістами провели обшук в закладі по вулиці Бурхана. Там вони знайшли включену комп'ютерну техніку, готову для обслуговування клієнтів. Загалом 16 системних блоків. Обшук проводився в рамках розслідування кримінального провадження. Нагадаємо, вчора представники поліції на прес-конференції розповіли, що в планах до кінця місяця по всій області закрити близько 600 гральних автоматів. Знову закриють. Новий міст повністю перекриють через планові технологічні роботи підвищеної небезпеки, повідомляють у міськраді. Переправу закриють для пішоходів та велосипедистів з 12 години ночі 21 серпня і вже до 14 вересня. А 21 серпня з 11 години вечора призупиняється рух тролейбусів маршруту номер 20 проспектом Слобожанським. Це пов'язано з ремонтом контактної мережі в районі перехрестя з вулицею Богдана Хмельницького. Тому від житлового масиву Лівобережний останнє відправлення тролейбусу буде о 20:50, а від площі Старомостової – о 21:40. Тож врахуйте цю інформацію, плануючи свій маршрут. Незалежність. У 2014-му українська нація переосмислила зміст цього слова. До дня народження України, який відзначатимемо за кілька днів, 24 серпня, телеканал «Відкритий» запускає спецпроект «Обличчя незалежної України». Історії наших українських героїв в сучасності почуємо із перших вуст. Сьогодні наш матеріал про переселенця з Донеччини, добровольця, патріота та волонтера Олександра Соболя. Він бачив на власні очі події, що вирували на Донеччині у 2014-му. Він не боявся говорити вголос про свій патріотизм та про українську позицію. З людиною, яка бореться за незалежність нашої держави, зустрівся наш Марко Ручка. –
Переселенець та борець за справедливість Олександр Соболь. Народився та виріс у місті Добропілля, що на Донеччині. Зараз відомий як людина, яка має чітку національну позицію та не боїться її відстоювати. У 2004 та 2014 році був учасником майданів. Відстоював український Донбас із самого початку трагічних подій. Були ці події під час донецьких проукраїнських мітингів. Трошки довелось нам поштовхатись. Ну, і виїхав в Дніпро в травні 2014 року. Я з травня 2014 в Дніпрі. От, ну, я ж, як я кажу, я звичайний пересічний. У 2014 році приєднався до лав добровольців та увійшов до полку «Дніпро-1». Він у прямому сенсі слова відвоював право України на незалежність. В АТО пішов, бо інакше, каже, не міг. Коли хочуть відібрати твою оселю, то її потрібно захищати, впевнений Олександр. Тому ніякого героїзму у цьому не бачить. Люди, коли кажуть, я от пішов добровольці, та ну так це нормально. Ну, до тебе додому прийшли люди зі зброєю, грабують твоє місто, фактично лишили тебе, ну, всього, що в тебе було, так, ну, нормальна людина так і зробить. От і все. Це була єдина мотивація – захищати своє, захищати свою землю, там, родину, не знаю. Після того, як Олександр, відвоювавши, склав зброю та переїхав до мирного Дніпра, разом із товаришем створили громадську організацію. Працює вона 2,5 роки, займається розслідуваннями бюджетних махінацій. Головна мета – боротьба з корупцією. Ну, що вдалося? Є кримінальні справи, були вже обшуки і так далі. Але ж я ж кажу, це такий складний процес, який поки що до кінцевого результату не призводить. Але, ну, тут... Я ж кажу, це другий фронт, тобто тут не можна зупинятись, тут треба дожимати, якщо можна так сказати. Україні не потрібен мир будь-якою ціною, впевнений переселенець. Маємо здобути перемогу на всіх фронтах. Він хоче, аби Україна навчилась давати відсіч та відстоювати своє. Що побажати? Я хочу побажати нам зрілості і виваженості, тому що в такий час, я думаю, що це найголовніше. Я хочу нам побажати робити менше помилок і відповідальності. Марко Ручка, Дмитро Петрук, спецпроект відкритого, обличчя незалежності. Мама сонечок. Дніпрянка має у себе вдома 12 тисяч предметів із зображенням цієї комахи і збирається отримати рекорд у книзі Гіннеса. До цього кроку йшла більше 10 років і не збирається ні перед чим зупинитись. Про життя колекціонерки далі Аліна Мирко розповість. Бездрик, Бедрик, Зозулька, Петрик. Всі ці назви носить сонечко, або, як його називають у народі, Божа корівка. Для Надії комаха – це її побут. У квартирі жінки кожен предмет має зображення сонечка і не просто так. Надія – колекціонерка, яка вже тричі потрапляла до Книги рекордів України та вже знаходиться за крок до Книги рекордів Гіннеса. Зараз вона активно займається своїм майбутнім каталогом. Первая сложность – это все пересчитать было, это мы пересчитали. Вторая сложность – это все каталогизировать. А третья сложность – надо все, что вы видите, здесь вывести из квартиры на нейтральную территорию. И там уже мы будем считать в присутствии двух биологов, которые будут говорить, что это божьи коровки, а не тараканы. Вот, и будет вестись запись двумя-тремя камерами, потому что будут снимать в непрерывном режиме онлайн. Зараз у її двокімнатній квартирі понад 12 тисяч предметів із зображенням сонечка. Але до рекорду зарахують лише половину. Бо за правилами Гіннеса до переліку можна віднести лише речі промислового виробництва. А почалося все в далекому 2010-му, коли подруга подарувала Надії брошку із сонечком. Ця комаха так сподобалася нашій героїні, що вона вирішила не зупинятися на одному предметі. Навіть два татуювання зробила на цю тематику. У Надії живе котик на ім'я Плюс, у якого також всі іграшки – це сонечка. Давай, трися в неї. Ай, яка коровка. О-о-о-о. Іди тут, Михайловка. Представники Книги рекордів України після трьох публікацій подарували Надії поїздку до табору у Болгарії у якості зіркового гостя. Там жінка провела майстер-класи для діток. Задоволені малюки намалювали їй сотні малюнків та презентували подарунки. І от цей от лагер – це просто такий волшебний пендель, просто такий заряд енергії. Діти – це така неподдільна, ну, такі хазячі позитивчики. Я вирішила їм от це, от це. Все розрисували дітки, да, тут автографи їх, і маленькі рисували, і п'ятилітні, і шестилітні рисували.
За словами Надії, саме цей табір допоміг їй рухатися далі до своєї цілі – зібрати все ж каталог та надіслати його до журі Книги рекордів Гіннеса. Жінка безмежно щаслива, що може приносити людям радість та викликати посмішки у дітей. Аліна Мирко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». На цій позитивній ноті я з вами прощаюся. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. А про перші події середи розповімо вам на відкритому завтра вже о 12-й годині дня. Не перемикайтеся, до зустрічі в ефірі!